Збройних сил України хочуть призвати ще 160 тисяч людей, заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Литвиненко. Він каже, що це дасть можливість укомплектувати частини до 85%. Загалом же до сил оборони було, за його словами, призвано 1 050 000 українців. Зараз зі мною на зв'язку Тарас Титаренко, це помічник начальника ТЦК та СП із правової роботи міста Києва, старший лейтенант юстиції. Пане Тарасе, доброго дня, дякую, що долучилися. Доброго дня. Тож, для початку, що зараз із мобілізацією у Києві, як вона проходить і чи зменшилися черги у ТЦК? Відповідно до указу президента від 24 лютого 2022 року у зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації введено військовий стан та здійснюються заходи загальної мобілізації. Строки даної мобілізації неодноразово продовжувались. На даний момент так можна зазначити. Пане Тарасе. Зник у нас зв'язок, зараз будемо відновлювати його. Підкажіть мені, будь ласка. Так, є. Пане Тарасе, на даний момент, і, на жаль, перервався зв'язок. Так. Так, дійсно, на даний момент кількість добровольців, які мають бажання вступити до лав Збройних сил України та Сил оборони України, зменшилась порівняно з 22-23 роком. Більшість черг, які знаходять військовозобов'язаних, які є в районних територіальних центрах комплектування, це особи, які хочуть отримати або відстрочку, або мають бронювання, і для цього здійснюють оформлення необхідних документів. Це жива черга чи це онлайн-черга також працює? Як це? Дивіться, відповідно, на сайті Міністерства оборони є такий, можна сказати, можна записатися на електронну чергу, тобто це робиться централізовано через сайт Міністерства оборони. І відповідно особа отримує відповідний номерочок по черзі, дату і час, коли йому необхідно, має можливість з'явитися до районного територіального центру комплектування. Проте також можливо і, можна сказати так, попасти в живу чергу. Більшості, ну, якщо це можна назвати чергою, наприклад, районні територіальні центри комплектування здійснюють прийом громадян 24/7. Можна без цієї електронної черги потрапити до РТЦК, більшості це звертаються, це сім'ї загиблих військовослужбовців, особи, які були викликані. Так. Пане Тарас, особи, які були викликані, я так розумію, так? Так, да, це особи, які, на які виписані, наприклад, повістки для уточнення даних, для проходження військово-лікарської комісії. Наприклад, особи, які хочуть отримати довідку про відстрочку, тобто які комісії розглядають, в районі територіальні центри комплектування, ну, в кожному районі по-різному. Вони або телефонують, або надсилають повідомлення про те, що просимо вас з'явити, і тоді електронна цифрова черга не потрібна. Пане Тарасе, чи досі ТЦК здійснює рейди, чи, скажімо так, є їхня необхідність щодо примусового доставлення чоловіків до ТЦК, і взагалі як відбувається цей процес? Пане Тарасе. Я вас чую. Попрошую, так, тепер ми вас чуємо. Пане Тарас, чи почули ви моє запитання? І чи є ви взагалі на зв'язку із нами? Будь ласка, ще раз. Так, я запитала щодо рейдів працівників ТЦК та СП, чи досі вони відбуваються, чи є потреба от доставляти примусово людей до ТЦК, як відбувається цей процес? Давайте тоді я коротко поясню. Ну, так як здійснюються заходи, я вже зазначав, здійснюється загальна мобілізація відповідно до указу президента. На жаль, є велика кількість військовозобов'язаних осіб, які не в районних територіальних центрах комплектування,
ні за стосунком резерв плюс, ні в СНАПах, ні фізично не прибули до територіальних центрів комплектування. Для виявлення даних порушників, по суті, і здійснення контролю, відповідно до постанови 560-ї, створені спільні групи оповіщення. Це військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та працівників національних. Вони здійснюють заходи, тобто, яким чином це відбувається. Вони перевіряють військово-облікові документи наявності особи. Якщо особа є невиладання, бо в неї відсутній військово-обліковий документ, або їй порушила інші там вимоги правил військового обліку і мобілізаційного законодавства. Пане Тарасе, не оновила свої дані, є проблеми з обліком? Не оновила свої дані і відсутній військово-обліковий документ. Угу. Тобто зараз тепер ще відповідно до вимог закону України про мобілізацію мобілізаційну підготовку, кожну особу, можна сказати, так чоловічій статі, вона зобов'язана мати при собі військово-обліковий документ. І на вимогу працівника територіального центру, військовослужбовця територіального центру комплектування або працівника поліції, що зазначається в законі України про національну поліцію, вона повинна його пред'явити. Є деякі особи, які, ну, не мають бажання. Є особи, які не мають бажання. Пане Тарас, це, по суті, ті люди, які ухиляються, я так розумію, від несення військової... Да. По факту ми можемо, ну, ухилення, це вже... Да, це особи, які порушують правила військового обліку. Вірно. Так, і чи... Далі. Далі, я поясню. Коли особі пропонується це разом з працівниками поліції прибути до районного територіального центру комплектування, щоб розібратися в ситуації причин та обставин, чому особа порушує, особа або добровільно, якщо вона відмовляється, працівники поліції, так як це визначається 560-ю постановою, здійснюють адміністративне затримання та доставлення до районного територіального центру комплектування. Військовослужбовці районних у місті Києві територіальних центрів комплектування примусово не доставляють, не супроводжують військовозобов'язаних осіб, так як в них немає на це повноважень. Це здійснюють тільки працівники поліції. Пане Тарасе, а як от щодо розшуку людей, які не оновили свої дані і не стоять на обліку, він відбувається чи ні? Чи це у вході... Ні, він, дивіться, відбувається, є постанова 1487, там є ціла процедура, там є додатки, там нещодавно, там зараз внесли зміни постанови Кабінету міністрів, там трошки спростили, але в загальному є форма 20. Там заповнюються дані, вона подається до районних управлінь поліції, які здійснюють розшук та доставлення осіб, які здійснили порушення даного обліку. Тобто це не просто... Тобто це не просто, і на цьому ви знову зникли у нас. Все в цьому житті непросто. Особливо, що стосується війни. Так, відновлюється на зв'язок? Да. Так, пане Тарасе, тобто це непросто. Дивіться, щодо повісток Укрпоштою, чому дуже часто відбувається так, що вони приходять людям, які уже служать, оновили свої дані і мають відтермінування, або я просто читала і такі випадки були, що по факту повістка приходить з запізненням і людина протермінувала на кілька днів день, коли вона мала би з'явитися у ТЦК. Що відбувається? Ще раз повторю, тому що проблеми маємо зі зв'язком. Я запитую щодо повісток, які розсилаються через Укрпошту. Чому дуже часто вони приходять людям, які уже служать, а оновили свої дані, мають відтермінування, або ж із запізненням на кілька днів. Тобто прийшла повістка, і в ній вказано, що людина мала з'явитися у ТЦК для оновлення даних ще там 2 дні тому, наприклад. Дивіться, усі... Пане Тарасе, ми знову вас не чуємо, на жаль.
Буде у нас зв'язочок ще? Так, ще, будь ласка, оце от останнє запитання і все. Повістки, які надсилаються на даний момент у Укрпошті, відповідно до вимог чинного законодавства, вони формуються централізовано в Міністерстві оборони, уповноваженими особами Міністерства оборони. Вони надсилаються теж централізовано до районних територіальних центрів комплектування. Тобто це вже сформовані повістки за допомогою системи єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Тобто, ну, народ її називають оберіг, простими словами. Вони централізовано формуються, районні територіальні центри комплектування скріплюють печатками їх, не печатками, а цифровим підписом, відповідно. І, на жаль, знову у нас зник зв'язок. Тарас Титаренко з нами на зв'язку був, помічник начальника ТЦК та СП із правової роботи міста Києва, старший лейтенант юстиції. Про мобілізацію у Києві. Так хотілося всі відповіді на питання почути, але, на жаль, зв'язок. Це, мабуть, все ж таки нечисть, нечиста сила. Пишуть, що, схоже, Славен Гарбуз фонить. Пишуть наші глядачі. Навпаки, мало гарбузів ми поставили, тому що це нечиста сила сьогодні нам заважає поговорити. От якби тут стояло 15 гарбузів нечистої сили, тут би точно не було. Я в цьому абсолютно впевнений. Амінь.